Представники влади Закарпаття на всіх брифінгах запевняють, що вживають необхідні заходи щодо протидії поширенню коронавірусу в краї, звітують про готовність медзакладів до епідемії. В області є 22 лікарні, де є інфекційні відділення. На сьогоднішній день прийнято рішення виділити кошти з резервного фонду для того, щоб повністю забезпечити всім необхідним інфекційну лікарню і всі інші заклади, які будуть цього потребувати. Значить, в області є 174 апарати для проведення штучної вентиляції легень. Це досить велика кількість. Я можу вам сказати, що сьогодні в Мілані одночасно працює 700 апаратів штучної вентиляції легень. Причому вчора повідомляється, що лікарі заявляють, що ті пацієнти, які поступають, а поступають десятки пацієнтів, то вони прийняли рішення, що віддають перевагу навіть молодим людям, відключають апарат, від апарату відключають старечих людей і включають молодь, тому що вони самі вирішують, кому спасати життя. Це в Мілані, це в Італії. Очільниця департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров на останньому брифінгу підтвердила, в краї 174 наркозно-дихальні апарати, з них 94 – апарати штучної вентиляції легень, з яких 83 – середнього класу і лише 11 – вищого експерт-класу. Одним апаратом 10, 20, 30 років. Від сьогодні ще так називаємо рожки працюють, які вироблялися при Радянському Союзі. Дуже гарні апарати українського виробництва є фаза. Вони військово були спрямовані, але в багатьох лікувальних закладах працюють. Уже сьогодні треба думати, щоб були палати інтенсивної терапії, палати невідкладної допомоги, реанімаційні відділення, які були готові палати підключати цих пацієнтів до штучної вентиляції легень. На мою думку, треба сьогодні, знаєте, може прийняти рішення, щоб клопотати перед Міністерством охорони здоров'я про негайне доукомплектування. 13 березня Міністерство охорони здоров'я видало новий наказ щодо по забезпеченню реанімаційних відділень, особливо інфекційних лікарень, тому ця потреба у нас на сьогодні зростає. І нам необхідно, щоб Міністерство охорони здоров'я іще дозакупило нам апарати для штучної вентиляції легенів. Особливо це стосується апаратів для вищого експерт-класу. На перший час медзаклади Закарпаття забезпечені найнеобхіднішими засобами протидії поширенню коронавірусу, констатують представники охорони здоров'я. Проте у випадку епідемії запаси необхідно поповнити. Є в нас і сили, і засоби, є лікарні, є ліжка, є спеціалісти, і формально воно виглядає, що ми готові. Якщо говорити про засоби індивідуального захисту, то ми вчора прораховували, нам потрібно більше 10 мільйонів. Якщо говорити про нестачу у апаратах штучного дихання, тут ситуація зовсім інша, тут зовсім інші суми, але тут є певна проблема. Навіть якби сьогодні були кошти в обласному бюджеті, купити ці апарати на сьогодні не так просто. Тому ми повинні надіятися на докомплектувати себе, наскільки це можливо, держати у технічно справному стані ті потужності, які ми сьогодні маємо. На сьогоднішній день вже є меценати, які говорять, що вони будуть давати свої кошти і будуть купувати вже безпосередньо дихальні апарати. Питання доставки тестів на COVID-19 на Закарпаття досі не вирішено. Лише обіцянки уряду. Наразі лише два заклади краю анонсують їхню наявність – Мукачівська ЦРЛ та приватний заклад в місті Ужгород. Решта – надсилають аналізи в Київ. Результати приходять протягом доби, а то й двох. Ми моніторуємо це питання із виробниками. Жоден виробник, поки що сертифіковані тести, нам не може доправити. Міністерство охорони здоров'я неодноразово повідомляло нас, що тести будуть, поки що цих тестів немає. Поки що із виготовленням аналізів у нас проблем не було. В кожному випадку, коли пацієнт потребував виготовлення аналізу на COVID-19, в найкоротший термін у нас цей результат був. Не можна обійтися. Ви знаєте, настільки розмита клініка коронавірусу, коли Міністерство охорони здоров'я говорить три класичні симптоми. Це є лихоманка, це є сухий кашель і загальна слабкість. В ці симптоми можна вкласти будь-які ОРВІ. В ці симптоми можна вкласти будь-яку вірусну інфекцію. А яка диагностика? Вона є дуже простою. В тих, хто це може зробити. Самим якісним і самим швидким тестом
для змін в легенях це тільки є комп'ютерна томографія легень. Треба мати гарного терапевта, який думає, знаючого терапевта, мати гарну лабораторію і мати обов'язково КТ і швидкі тести. Швидкий тест – це є той прогностичний критерій, який може визначитися, що є або нема. Наша лабораторія Закарпатського обласного лабораторного центру є єдина вірусологічна лабораторія, яка акредитована на певний вид дослідження. І я думаю, що коли тести будуть в області, то буде проводитися дослідження на її базі. Якщо б були якісь зміни або розширився перелік таких лабораторій, хоча мені невідомо, хто ще може таке проводити, то звичайно, що в такі місця будуть оголошені додатково. Це буде дуже актуально, щоб медична спільнота і знала, куди можна доставити цей біоматеріал, тому що це важливо. 285 тисяч масок будуть розповсюджені найближчим часом серед персоналу медзакладів краю пропорційно кількості працівників. Базовою для прийняття хворих на коронавірус визначена обласна клінічна інфекційна лікарня. Обласна клінічна інфекційна лікарня до зустрічі хворих із такою інфекцією готовилися, і ми, в принципі, готові. Але все буде залежати від кількості хворих. Надіємося, що таких багато не буде. У нас є спеціальні бокси, у нас є відділення інтенсивної терапії, де в нас є апарати штучної вентиляції легенів. У нас є централізована подача кисню для таких хворих, що працювали апарати ШВЛ. І є у нас переносні кисневі концентратори. Ми в любу палату можемо, чи в любий бокс можемо доставити кисневий концентратор. Краще перестрахуватися, чим потім це буде проблема, це будуть людські життя десь страждати. І те, що ми бачимо сьогодні в розвинутих країнах Європи. Повірте мені, центр зробити 700 апаратів штучної вентиляції – це дуже потужно. Або в Ухані, де відкрили за тиждень, було побудовано два суперсучасні госпіталя, де лікувалися був карантин пацієнтів. Ну не зробить сьогодні цього Україна, як би вона не хотіла. Тому ми маємо забезпечити, у нас площі є достатньо. Нам треба технічне забезпечення і щоб ті лікарі, які займаються інтенсивною терапією, були готові. До епідемії коронавірусу готуються й інші лікарні краю. Так, КНП «Мукачівська ЦРЛ» ще у лютому закупила засоби для боротьби з інфекцією на суму майже 241 тисяча гривень. Це й медичні матеріали, і обладнання, а також тести для діагностики COVID-19. У нас розгорнуто відділення інтенсивної терапії на три ліжка, яке забезпечено апаратом штучного дихання, а також кисневим концентратором та незнижуючим запасом медикаментів. У інфекційному відділенні виділені спеціальні бокси для госпіталізації хворих, підозрілих на COVID-19. Медикаментозне забезпечення в достатньому режимі. Засобами індивідуального захисту ми забезпечені. Ми забезпечені були ними постійно в зв'язку із спалахом, в зв'язку із реєстрацією випадків COVID-19 нам було додатково закуплено засоби індивідуального захисту. Засобами індивідуального захисту та всім необхідним для прийняття пацієнтів з підозрою на коронавірус забезпечені і у КНП «Тячівська РЛ». Персонал ознайомлений з алгоритмом дій. Осіб з симптомами COVID-19 ізолюватимуть і направлятимуть до обласної інфекційної лікарні. Ми розробили заходи, план дій на випадок поступлення таких хворих або звернення за медичною допомогою в заклад. Зараз є посилений режим, значить обмеження відвідувань до хворих у відділеннях, щоб ці самі під режим відповідно на мережному рівні був. Значить, посилили пологову уборку, дезінфікуючі засоби, які проводяться, де є приймальні відділення, діагностичні відділення. Там ми проводимо кожні 2-3 години пологову уборку з провітрюванням все. Хоча в зоні ризику особи похилого віку, але під час епідемії хворітимуть і діти. Очільник обласної дитячої лікарні запевнив, що заклад має хороший потенціал. У нас є 16 дихальних апаратів на сьогоднішній день, з них 5 апаратів експертного класу. У нас є кисневі станції, 2, які виробляють кисень, але ж цього може бути мало. Ми маємо мальцерівські бокси, ми маємо
більш-менш задовільні умови для перебування і оснащення для надання допомоги. Ми можемо звільнити цілий корпус в разі необхідності, тому що у нас є можливість в двох корпусах надавати екстрену допомогу. Не менш важливий напрям боротьби з поширенням коронавірусу – дезінфекція. На початковій стадії ми забезпечені засобами захисту для свого особового складу, але якщо це буде масово і це піде поширення цього вірусу на території області, то в нас дуже швидко закінчаться ці захисні костюми, респіратори, окуляри, і нам теж дуже вкрай необхідні респіратори, костюми і, крім того, ще й оприскувачі, якими здійснювати цю дезінфекцію, тому що у нас є тільки один підрозділ на території області, але ми будемо залучати всі пожежно-рятувальні частини, де є хімік-дозиметрист, який буде теж залучатися для цього. Аби мобілізувати кошти на випадок епідемії коронавірусу в краї, в Закарпатській обласній раді терміново 18 березня скликали позачергову сесію обласної ради. 135 мільйонів 749 тисяч гривень на програму розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я і 18 мільйонів гривень на комплексну програму розвитку цивільного захисту. Загалом 153 мільйони 749 тисяч гривень виділили на засоби і заходи захисту закарпатців від коронавірусу. Акумулювання ресурсу для того, щоб область пройшла безпроблемно ситуацію із можливою епідемією. Ми зібрали всі кошти, які можливі і які не заблокують, без яких не зупиниться діяльність області. Перш за все, для захисту населення. Для захисту тих людей, які будуть працювати, для захисту правоохоронців, для захисту МНСників, для захисту лікарів, які будуть змушені працювати, можливо, із зараженими людьми. І також докупити антибіотики, докупити лікарства супутні, які будуть необхідні для того, щоб лікувати людей, докупити апарати штучної вентиляції легенів. Кошти витрачатимуть за погодженням двох комісій – медичної і бюджетної, які працюватимуть в онлайн-режимі. Депутати висловили занепокоєння, що кошти є. Верховна Рада дозволила проводити закупівлю, оминаючи процедуру, а от купити в такій ситуації апарати ШВЛ, медзасоби та тести – проблематично. Дали в підлогу департаменту охорони здоров'я своїх фахівців, як фінансистів, які також допоможуть в моніторуванні. Це не наказом хочемо зробити, щоб підключитися в цю робочу групу. Я думаю, в такому плані, і коли в нас буде достатньо людей, щоб і моніторувати, і зв'язуватися з фірмами, і заключати договори, тоді швидше зробимо цю процедуру. Паралельно органи місцевого самоврядування краю протягом цього тижня шукають кошти у місцевих бюджетах, аби направити їх на потреби медзакладів. Так, на майже 11,5 мільйонів гривень збільшили бюджетні призначення на протиепідемічні заходи, в тому числі придбання 20 апаратів ШВЛ в Ужгороді на позачерговій сесії міської ради. Мукачівські депутати виділили 6 мільйонів гривень, збільшили резервний фонд міського бюджету та виділили 4 мільйони на придбання медобладнання, зокрема, додатково 4 апарати ШВЛ і газовий аналізатор крові. Інші міста та села теж працюють у цьому напрямку. Хотів звернутися до всіх наших співгромадян Закарпаття. Тобто в нас є зараз лікарні. Чим хто може, треба допомагати, треба ставитися до цього як до проблеми. Проблема важка, з нею ніхто ще світ перший раз не стикається. Тому от є на місцях люди, які можуть акумулюватися. Треба потихеньку, без паніки, без нічого, але треба допомагати. У нас є інфекційне відділення. Ми зараз будемо просити всіх, щоб виділяли кошти. Місцеві бюджети, меценати, швидко привести їх в відповідний стан. На місцях також треба привести все в відповідність. Треба привести все. Медики, швидка допомога має бути всім, має бути забезпечена. Тобто люди не мають боятися йти до хворого і надавати йому цю послугу. А для того, щоб вони не боялися, їх треба одягнути, їх треба забезпечити всім необхідним. Фахівці та представники владних структур вкотре закликають громадян бути свідомими і дотримуватися рекомендацій. Адже якщо європейська медицина виявилася не готовою до випробування на коронавірус, то про можливості українських медзакладів годі й говорити. А наразі на ситуацію щодо поширення чи не поширення інфекції можуть вплинути прості правила – гігієна, дотримання карантинних заходів, без потреби не виходити з дому і при перших ознаках хвороби дзвонити лікарю.